Презентуємо видання нового покоління. Це книга, яка є складовою частиною мультимедійного комплекту. До комплекту входить книга і мобільний додаток, який доступний для завантаження в Google Play Market. На відміну від звичайних друкованих видань, сторінки нашої книги мають унікальні QR-коди, які є посиланнями до мультимедійного блоку. Кожної сторінки. У книзі зібрані всі орфограми, які вивчаються у початковій школі. Головний акцент зроблено на практичному застосуванні теоретичних знань. Так, у книзі до кожної орфограми наведено багато прикладів, а от мобільний додаток дає можливість отримати пояснення вчителя до матеріалів практично кожної сторінки книги. Як це працює? Перше, встановлюємо наш додаток. На мобільний пристрій із Google Play Market, але при цьому обов'язково користуємося інструкцією, яка розміщена на останній сторінці обкладинки. Друге. Запускаємо додаток. Третє. Наводимо камеру, мобільного телефону або планшета на QR-код. Тепер відкривається можливість навчатися поза межами школи, вдома у будь-який зручний для себе час. Тож, переконайся, з нами навчатися простіше і легше.